Знаєте, нещодавно я прочитала дуже цікаву статтю про те, що у Швейцарії такі соціально активні люди висунули гарну ініціативу для того, щоб державний уряд їм щомісяця виділяв 2000 євро на забезпечення їхніх і задоволення їхніх побутових потреб. Зараз, до речі, це все розглядається. Я кажу, що 5 червня усі швейцарці дізнаються, чи матимуть вони від держави таку підтримку. Чи буде коли таке-небудь в Україні? Мені здається, що ні. Але як зараз жити і як гарно розподіляти свої доходи і витрати в межах нашої економічної ситуації, ми зараз дізнаємося від нашого гостя. А доброго ранку. Ростислав Романів, автор книг «Камасутра для інвестора». Та обережно ця книга може зробити вас багатим. Організатор проєктів «Ранкові пташки» та гри «Ігри мозку». Зараз ми поговоримо про те, як в умовах кризи нам виживати і примножувати свої фінанси. Доброго ранку. Доброго ранку. На рахунок примноження, для початку хочу назвати один момент, який пропускають більшість моїх учнів. Це вони не ставлять ціль інвестицій для того, щоб працювало раціо, а не емоціо. Тобто має бути раціональний підхід до інвестицій, друзі. І кожному з вас, хто хоче справді поставити структуризацію своїх інвестицій, мати з них пасивний дохід на довгий проміжок часу, а не агресивно зробити крок, а потім, можливо, відробляти це роками, так? Поставте ціль, і тоді вже будете отримувати пасивний дохід своєму. Ростиславе, для багатьох людей слово «інвестиція» – це щось страшне і невідоме. Чи може кожен стати інвестором і вкладати щось в свої інвестиції, на твою думку? Я навіть розумію, чому слово «інвестиції» досить страшно звучить, оскільки багато компаній, які називають себе інвестиційними, потерпають краху і люди втрачають там гроші. Саме тому якраз йде таке падіння рейтингу слова «інвестиції». Але взагалі на ринку, як і у всіх сферах, є ті компанії, які лояльно працюють і які приносять те, що потрібно. А саме дохід інвестора. А як людині, котра має малий заробіток, стати інвестором? Що потрібно? Відкладати гроші в банку десь там під подушку, а потім вже їх кудись вкладати? Для початку потрібно от після напрямку цілі поставити собі розгалуження. Тобто. А які можуть бути цілі? Давай так, щоб ми відразу уточнювали. Хочу заробити 1 000 000 гривень за півроку. Тобто тут вже йде заробіток, це активний заробіток. Якщо з інвестицій, маєте чітко знати, скільки вам буде комфортно отримувати в місяць. Тому що якщо людина, не поставивши цієї цілі, почне думати собі, що їй буде достатньо, вона пробує, їй недостатньо, вона починає більш агресивніше діяти. А це, як правило, приводить до того, що втрачається і той депозит, який був розповсюджений по інструментах інвестиційних. І це все йде якби крах. Тобто, я не розумію, куди вкладати гроші? Це вибирати там якийсь банк чи якусь страхову компанію, чи просто починати розвивати якийсь свій бізнес? Чудове запитання. На рахунок вкладення грошей, от від цілі якраз відштовхуєш. Ти просто дивишся, які інструменти дають ці інвестиції, які справді потрібні. Ага, тобто якщо ти там розраховуєш на якийсь довготривалий прибуток, то ти можеш покласти гроші навіть в банк. Так, для того, щоб зберегти, як кажуть, інфляційний оцей збір від нашої гривніка в кишені. Які ти ще все ж такі практичні поради, що робити зараз нашим людям із просто своїм заробітком, який вони мають в місяць? Як його правильно розподіляти, як не розподіляти? Чи справді відкладати якусь частину для того, щоб воно там тобі лежало і складало якісь твій власний капітал? Є відповідна така межа. Є люди, які люблять ризикувати, є, які не люблять ризикувати. Любі інвестиції – це ризик. Навіть є маленький мінімальний ризик – це коли, наприклад, гроші лежать вдома, чи, можливо, вони лежать у банку, також є ризик. Відповідно, ви вибираєте собі, наскільки ви готові йти на ризик і відкладати кошти, а потім ці інструменти, які ви справді вибрали, тоді вже в них і інвестувати. Тому що, якщо немає що інвестувати, відповідно, тоді вже важче. Ти автором двох книг. «Камасутра для інвестора» та «Обережно ця книга може зробити тебе багатшим». Якою інформацією ти взагалі ділишся в цих книгах? Я скажу зразу правду, тобто я не маю морального права вчити людей, як зробити там 1 000 000 доларів чи більше, оскільки я сам не заробивши цього. Я даю практичні рекомендації, які дозволили мені покинути місце праці і стати на ноги самостійності, тобто фінансової самостійності, розвитку тих проєктів, які я зараз розвиваю. І таким чином я ділюся тою мотивацією, тою енергією з людьми, які хочуть справді здолати це, тому що це не всім потрібно. Тобто потрібно тим, хто справді хоче щось змінити в своєму житті. І вони отримують з цієї книги мотивацію, а з «Камасутри для інвестора» – це перші початкові кроки в інвестиціях. Тобто. Напевно, для того, щоб змінити своє таке інвестиційне мислення, називаємо це так, потрібно володіти якимись певними рисами характеру або ж їх розвивати. Які, на твою думку, мають бути всі такі ознаки в людині, щоб вона ставала успішною у своїй справі? Спочатку я вважаю, що вона має бути усміхнена.
Окей, добре, усміхнемося. Вже так один... зараз, може, до кінця ефіру щось і заробимо тут. Усмішка буде просто вас підтримувати, коли буде справді важко. Ось. І далі це просто вже оця ціль. Третє – це вже розподіл, вибір з ринку тих самих таких соковитих фруктів, але щоб вони не вдавалися занадто ейфорійними такими. Вони мають бути тверезими і зрозуміло, звідки компанії, в які ви інвестуєте, приносять вам дохід. Тобто 26% річних в банку – це все ж таки пахне чимось, якоюсь підставкою такою, так? Ну, враховуючи всі внутрішні деталі, як, наприклад, наші банки акредитуються в вищого банку, то, в принципі, це є досить адекватно. Враховуючи те, що є схема, коли кредит беруть, видають в кредит, потім люди ставлять депозит, ті депозитні видають знову в кредит, таким чином вони перезаробляють. Тобто це, в принципі, є нормально з одного боку. Але, звісно, це є дуже агресивно і в якомусь випадку при таких відсотках банк щось хоче отримати. Що робити, щоб відкласти гроші? Для початку відкладати. Оце основне. Чи є якісь практичні рекомендації там від кожної зарплати? І взагалі я рекомендую просто відкладати чим більше, мінімум це 10%. А відкладати так, щоб наші очі, наша душа не хотіла з них щось купити зразу. Тобто, можливо, допомагає декому заклеїти коробку і туди скидувати просто собі ті купюрки. Заклеїти так міцно, щоб порвати треба було вже в суперкрайньому випадку. Так? Або купити таку велику купілочку, яку зараз купляють, так? І закидувати туди монети або ж купюри. І вже при досягненні певних результатів, якщо ви собі рахуєте, коли вкладаєте туди в купілочку, ви розбиваєте і купуєте те, що потрібно, або інвестуєте в ті інструменти, які потрібні. Як знайти, на які варто опиратися фактори для того, щоб знайти найвигідніший для себе і найбезпечніший власне спосіб вкласти, інвестувати гроші? Це чудове запитання, звісно, для того, щоб це... Вже друге чудове запитання, звернув увагу. Справді чудове, оскільки дуже мало людей це задають питання, і собі варто це питання задавати. Що ж робити, куди звертатись? Тобто мають бути люди, які експерти. Тобто є експерти по дереву, наприклад, є експерти по стіклу, експерти там по відеозйомках. У вас має бути експерт, який є в інвестиціях, який вже на тому попікся і вже має той досвід, який тепер приносить йому результати. Тобто, який може тверезо оцінити вашу ситуацію, тобто такий інвест-коуч своєї. Тобто це одна з моїх таких рекомендацій. Добре, все, 10%, отже, ми 10% відкладаємо. Мінімум 10%. Купуємо копілочку, кидаємо туди копійки. В одну копійки, в іншу купюри. От, а після того шукаємо якогось коуча, який допоможе вибрати найвигідніший для клієнта спосіб інвестувати гроші. І скільки часу потрібно для того, щоб ці гроші дали результат потім, в середньому? Взагалі розраховуйте на рік. Тобто орієнтуйтесь на рік, і я дуже пишаюся тим, що банки якраз орієнтують більшість клієнтів на рік часу. Тобто депозити, вони дають їм більший відсоток, тим самим стимулюють ставити на більший період. Ми вам всього бажаємо, щоб все, що ви вкладали, вам відбивалося якнайшвидше, і щоб ви справді мали що відкладати, в силу тих всіх обставин і тих заробітних плат, які є в нашій країні. Ну так, і від серйозних тем зараз повертаємося трішки в дитинство і дивимося про те, як не інвестували Льолік і Болік, і тому їхній мультик закінчився. Далі Льолік і Болік.